У Канаді зійшов із рейок вантажний потяг. Вантажний потяг із калійними добривами зійшов із рейок неподалік від міста Саскатун в канадській провінції Саскачеван, пише ЦТВ Саскатон. Під час аварії ніхто не постраждав. Як повідомляється, всього з рейок зійшло близько десяти вагонів. За словами представників канадської залізниці, небезпечних продуктів поїзд не перевозив. Тому загрози для людей немає. Причина інциденту поки що Р залишається невідомою, і компанія-оператор залізниці і Рада з безпеки транспорту вже почали власні розслідування. Нагадаємо, в Харківській області на залізничному переїзді в СМТ вантажівка Камаз зіткнувся з приміським прискореним пасажирським потягом сполученням вузловий Вовчанськ, за матеріалами сайту Ньюс.